Якщо є стоки, то вони повинні десь бути зафіксовані в трубу там чи що. Встановлений спеціальний лічильник електронний та ультразвуковий, який оце відліковує. Де в нас лічильники на їхніх люках стоять? Там легше, тому що ти бачиш сукопів прямого ворога. Тут ти не бачиш ворога. Тут в тилу для тебе всі однакові люди. Всі гарно говорять, всі люблять, посміхаються тобі, але насправді готові ну, жастрено запхати. Є таке в нас гасло: хто як не я, хто якщо не тепер. Дотаційність українських водоканалів наштовхує їх на певні дії для наповнення власного бюджету. У Слов'янську така форма проявилась у питанні оплати за стоки опадів. До міської влади звернувся директор місцевої друкарні. Віктор Будко поскаржився на дії підприємства «Словміськводоканал». Близько тижня тому представники цієї організації навідались до друкарні Будка з метою відключення водопостачання. Мотивували це відсутністю договору. Втім, підприємець наполягав, що договір підписав ще місяць тому. Принесли договір, вимогою заплатити за опади. Знову ж, мій адвокат написав обґрунтоване заперечення. Я підписав договір, підписав із запереченням і супроводжуваним листом. Підприємець розповів, що був незгодний з пунктами договору щодо стучних вод. Разом із юристом він додав протокол розбіжностей, підписав і зареєстрував у водоканалі. Він наголосив, що за стоки опадів отримав платіжку на суму понад 6 тисяч гривень. Далі приходили інші суми. Втім, обґрунтувань такої ціни він так і не побачив. Якщо є стоки, то вони повинні десь бути зафіксовані в трубу там чи що. Де в нас лічильники на їхніх люках стоять? Так виглядає люк, куди начебто стікають атмосферні опади. Скільки туди попадає – невідомо. На думку представників водоканалу, все розраховується технічним відділом підприємства. Якщо споживач не згодний, він може звернутися за розрахунками до іншої спеціалізованої організації. Если предприятие не согласно с начисленными суммами, начисленными площадями или вообще не согласно, то оно обращается в специализированное предприятие. То есть мы принимаем безоговорочно эти все расчеты, и тогда на основе этих производится платеж по дождевым металловым водам. На це юристи кажуть, що розрахунки водоканалу неправомірні, адже порахувати точну кількість опадів справді неможливо. Це можуть бути вимишлені суми. Тому моє мнення і непосредственно, якщо брати законодательну базу, це неправомірні дії, неправомірні розрахунки. Втім, водоканал продовжує наголошувати, що договір з підприємцем не підписаний. І в будь-який момент вони можуть воду перекрыты. То, что он сказал, что ему не дали полтора месяца ответ, мы не можем этого сделать, потому что нас физически контролируют ЖКХ, так, на самом высоком уровне, и мы обязаны в 15-дневный срок предоставлять ответы на любые письма. Он подписан с возражением. Если они не согласны с этими возражениями, должны были тогда предоставить письменный ответ. Письменного ответа, согласно закону Украины об обращении граждан, его не было. Експерти зазначають, подібні прецеденти вже існують в Україні. І Верховний суд задовольнив декілька позовів підприємців. Чи дійде до суду ця ситуація, покаже тільки час. Іноземне дешевше та краще, так вважає Віктор Савицький. Чоловік придбав автівку за кордоном, бо ж в Україні така коштує втричі, а то й в чотири рази дорожче. Авто 2004 року, але в досить хорошому стані, тому що, як показує практика, за кордоном за автомобілями дивляться. І навіть якщо ми купуємо автомобіль з пробігом, він все одно в файному стані. Минув рік, як чоловік придбав автівку. Однак до цього часу Віктор їздить на іноземних номерах. Наша держава не дозволяє, згідно свого законодавства, поставити її на українську реєстрацію, розмитнити. Тим більше розмитнити її за невелику суму.
На іноземних номерах автівок у Рівному хоч греблю гати. Водії, які обрали для себе такий транспорт, у чергове зібралися на мітинг. Вимагають доступне розмитнення автомобілів, дозволити ввозити машини старше 5 років і нестандарту Євро-5. Старіший автомобіль за 2010 рік розмитнити не можна. Тому що вони ввели такі примарні заборони, як Євро-5, якого в Європі і близько не було. Тому ми хочемо, щоб вони забрали ці обмеження і щоб люди змогли розмитнити будь-який автомобіль, який їм пасує і доступний по ціні. Учасники акції здійснили автопробіг вулицями міста, таким чином нагадуючи про проблему з розмитненням авто на євро-номерах. Ті, хто не мають свого чотирьохколісного, підтримують власників євроблях. Всі повинні бути в рівних умовах. Ми вийдемо в Європу. Акції протесту водіїв проходять по всій Україні вже не вперше. Однак поки що їхні вимоги не виконали. Тож водіям на євробляхах залишається обирати – або перетинати кордон раз в 5-10 днів, або ж сплачувати мито, яке почасти дорожче, ніж сама автівка. Стати воїном-добровольцем на захист України. Такий вибір 9 молодих хлопців та чоловіків, які відправилися на Схід. Тернополянин Олег Луцишин – один із них. Хлопець у свої 24 роки вже командир. Він розповідає, що до об'єднання патріотичних сил долучався ще з дитинства. Згодом події в Україні ще більше підсилили його бажання стати на захист України. Я із 13 років перед Майданом вже був на Майдані, коли готувалися, об'єднували хлопців. Об'єднували ми патріотичні організації, яке зводне ціле, що було разом. Тобто, потім Майдан почався. Після Майдану переїхали хлопці всі на фронт. На фронті сформувався добровольчий український корпус. І, в принципі, це моє життя. Так. Олег каже, що рідні такий вибір сприйняли важко, але підтримали та зрозуміли. У кожного є щось свій страх, до чогось кожного. Там легше, тому що ти бачиш сукопів прямо. Ворога. Тут ти не бачиш ворога, тут в тилу для тебе всі однакові люди, всі гарно говорять, всі люблять, посміхаються тобі, але насправді готові жастрену запхати. Є таке в нас гасло, хто як не я, хто якщо не тепер. То. Це вже 6-та ротація резервної сотні добровольчого українського корпусу та зведеного загону ТРЕЗУ. Спочатку подій на Сході вже чимало тернополян стали добровольцями. Просто є більше, є менше ротації. Зараз 4 хлопців поїхало на разі 9 їде, тобто регулярно, і від 18 до 40 років. У нас всі бійці вже давно підготовлені, тобто війна вже 4 роки, відповідно, у нас майже не залишилося людей, які не брали участь в війні, фактично всі мають бойовий досвід. Добровольці перебуватимуть близько місяця на Сході. Найрідніші люди, які пишаються мужністю хлопців, були поруч з ними. Нашим захисникам бажали швидкого повернення до своїх домівок, до своїх рідних та близьких, живими та здоровими і з перемогою. Незабаром листи школярів Дніпропетровщини читатимуть на фронті. Листівки дітлахів доправлять бійцям АТО на передову, використавши для цього встановлену в музеї АТО спеціальну поштову скриньку. Скриньку, звичайно, таку штатну, як завжди вони виглядають поштово, для того, щоб всі відвідуючі, будь-які охочі, особливо діти, могли туди вкидати листи та малюнки до наших героїв, солдат і безпосередньо, щоб вони до них доїжджали на фронт і радували їх, і ці слова вдячності, які вони так само пишуть, щоб вони йшли до сердець наших героїв і воїнів. Такий спосіб листування із захисниками охоче підтримали небайдужі громадяни від великих до маленьких. У своїх листівках дітлахи діляться з військовими власними думками, дякують їм за самовіддану службу на захисті кордонів рідної батьківщини. А також бажають воїнам миру, здоров'я та скорішого повернення до мирного життя. Я бажаю миру у нас в Україні, щоб скоріше війна закінчилася та якісь просто віддати своє тепло бійцям, яким зараз не вистачає цього. Я пишу про те, що вони скоріше повернулися живими до своїх матерів, до своїх жінок, дітей та жили з ними довго та щасливо.
Окрім своїх листів, школярі принесли величезний оберемок патріотичних малюнків, намальованих наймолодшими учнями. До листування з військовими дітлахи поставились з неабияким натхненням та наснагою. Я дуже активно приймаю участь у цій акції, а саме пишу листи нашим бійцям, які захищають нас. Я їм дуже-дуже вдячна, що зараз ми живемо у мирі. Я дуже бажаю, щоб війна нарешті скінчилась. Я також хочу розказати про відповіді на листи. У нас вже деякі бійці нашим діткам відправили нещодавно відповіді на листи. Наприклад, з Маріуполя дівчинці відправили відповідь. Вона була дуже радісна, коли вона прочитала це. Вони дякували за підтримку, за те, що ми віримо в них і що ми бажаємо їм усього найкращого. За словами посадовців, до скриньки можна кидати підписані або анонімні листи, як в конвертах, так і без них. В майбутньому їх копії зберуть у спеціальний альбом та опублікують на сторінці у Фейсбук. Щотижня волонтери діставатимуть дитячі повідомлення та відвозитимуть на фронт. Долучитись до акції та надіслати власні слова підтримки і вдячності воїнам може кожен бажаючий. Листи виймають десь раз на тиждень чи раз на два тижні. Скринька була встановлена в вересні того року, і за цей період було вже відправлено більше 200 безпосередньо листів. Вони надаються різним волонтерам, а хочем, хто їде до наших героїв на схід, і всі вони можуть нею скористатися. І я маю надію, що більше верстви громадськості нашої області до цього долучаться, не тільки діти, школи, які нас постійно відвідують, яких я хочу спонукати до цього, а й так само і дорослі. Об'єктив, 27 канал. Це його останній штрих. На цьому прапору підписаний. Це заслужений співак. Це є людина, яка, як називається, не погордилася, що він співак, а прийшов захищати нашу маленьку Україну. Як це так? Ми будемо подільні. Да, Чернігівщина – це ж взагалі наша Чернігова, Сіверщина, це ж Київська Русь. Унікальний голос, що підкорив світові оперні сцени, документальний фільм «Міф» про геніального співака Василя Сліпака презентували в Івано-Франківську. Його позивним на фронті був «Міф», скорочено від «Мефістофель» із опери «Фауст». Стрічка поєднує два жанри – кіно та концерт. Архівні відео та інтерв'ю друзів митця знайомлять глядача із життям та творчістю українського виконавця, котрий побудував блискучу кар'єру у Франції. Однак, коли в Україну прийшов ворог, без вагань взяв до рук зброю і пішов на фронт добровольцем. Там його життя обірвала куля снайпера. І лише після цього українці почали розуміти увесь масштаб втрати. Ім'я Василя Сліпака – це було дійсно для нас великою такою несподіванкою, коли ми дізналися про його смерть. До цієї миті ми про Василя Сліпака нічого не знали. Особисто я нічого не знав. Хоча перебував у Франції, проживав у Франції, але я про нього нічого не чув. В світових колах його поважали, він був всесвітньо відомий співак з унікальним голосом. У фільмі автори поєднали дві лінії – одна із казки, інша – реальна. Для цього використали оповідання Джані Родарі про Джельсуміно в країні брехунів, де розповідається про хлопчика, котрий своїм дивовижним голосом боровся із негідниками. Джельсуміно, де він потрапляє в країну брехунів, де нею править король, який раніше був піратом. І він приказав всім, щоб в тій країні на правду говорити, що це брехня, а на брехню, щоб всі казали правду. І всі, хто цьому не покорявся, садили в тюрму. В ту країну потрапляє Джельсуміно, який мав унікальний голос. І своїм голосом він міг розрушити там стіни, все. Ось він вирішив зробити там цілу революцію в тій країні. Він сильно так заспівав, що розрушили стіни тюрми. Звідти вийшли всі люди, які були за правду. На презентацію фільму завітав побратим Василя Сліпака, доброволець з позивним «Дід». Демонструє прапор, підписаний оперним співаком. Це його останній штрих на цьому прапорі підписаний. Хоч там ці лінії, я взяв його квадратик, який підписаний повністю цієї бригади, які ми туди були. І саме мені боляче, як він 2 годині ночі став, мені приніс чай, а є рукави. І потім такий коло бліндажа його останній хід. Це є заслужений співак, це є людина, яка, як називається,
не погордилася, що він співак, а прийшов захищати нашу маленьку Україну. У прокат стрічка «Міф» виходить 8 лютого. Переглянути її можна у кінотеатрі «Люм'єр» щодня о 19-й годині. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Чернівці прийняли учасників всеукраїнської акції «Велика українська хода». В рамках акції на театральній площі міста були розгорнуті прапори бойових підрозділів, які захищають східні рубежі нашої країни. На театральній площі міста волонтери розгорнули жовто-блакитні прапори та стяги бойових українських підрозділів, які беруть участь у війні на сході країни. Як розповідають організатори акції, все це робиться задля вшанування героїв Майдану та вояків, задіяних в зоні проведення АТО. Приїдена вся Україна, вся прифронтова, фронтова, вся лінія фронту. От на закусочку я собі залишила Чернівецьку область. Це після сходу дуже важко, там ви самі розумієте, такі настрої у людей. І Львівську область. Тому прапорів вже майже 2 кілометри. До вас ми привезли бойові прапори, бригад, батальйонів, підрозділів, які зараз захищають неньку Україну на сході. Також прапори, які єднались матерями на честь своїх загиблих синів. Також прапори, які надавалися на честь загибших наших захисників. Прапори від спілок АТО. І сьогодні в вашому місті на прапорі Чернівцях від малого до старого люди будуть залишати побажання з добрими думками про мир і перемогу. Прапор своєї військової частини знайшов і заступник Чернівецького міського голови Олександр Паскар, який проходив військову службу в зоні АТО з 2015 по 2016 рік. Він переконаний, що такі акції зараз потрібні. Добре, що є такі організатори, які це організовують, які показують, яка кількість людей, що вся Україна фактично приймає участь. Тому що тут не тільки от 80-ка бригада, в якій я воював, а взагалі всі решта підрозділів. Крім того, ми бачимо тут міста, які приймали теж участь, там Тростянець, Хотин, якщо ви пройдетесь далі, побачите. Всі ці представники, всі ці мешканці, вони приймають участь в цій війні. І я думаю, що саме це така єдність прапорами, вона показує те, що Україна буде єдина, і ми відстоїмо свою незалежність. Подібні заходи відбуватимуться до 13 лютого в 5 районах Чернівецької області. Петро Гайдашчук, Ярослава Воячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Україна, долю бережи, щоб не впав. Гарно вбрані, з хорошим настроєм та піснею у серці. Так у Чернігові долучилися до акції «Україна моя вишивана». Започаткували її на Тернопільщині, ініціаторами виступили народні майстрині. Півроку вишивана мапа їздить областями країни та гуртує людей. Це свого серця, свого всього, що ми ж в єдності, ми хочемо докласти, що це так воно і є. Як це так, ми будемо одільні. Да, Чернігівщина – це ж взагалі наша Сіверщина, це ж Київська Русь. Тут, по-моєму, ні, не можна, другого не може бути. Мапа побачила вже майже всю Україну. До Чернігівщини потрапила тільки зараз. Але чернігівки бідкаються, що на вишивання у них мало часу, а попереду ще ціла область. Долучитися міг будь-хто, незалежно від віку та вміння. Всі бажаючі, та людина, навіть якщо вона не вишивальниця, але вона хоче вкласти свою частинку, то чому б ні? Мапу очікували ще у грудні, але за згодою чернігівських кураторів, замість нашого міста вона відвідала Схід. Там отримала схвальні відгуки. У книзі відгуків є один запис, і більш нічого казати не треба. Не там так лаконічно все гарно написано. Люди дійсно раді прийняти участь у цьому. Є такі слова в тій книзі, що не треба ділити те, чого не треба ділити. Ми всі разом. Чернігівщина – це одне з патріотичних міст, яке завжди підтримувало такі акції, де люди знайомляться та стають згуртованими. З радістю зустрічаємо і підтримуємо дану акцію «Україна моя вишивана», оскільки в нас люди
патріоти наші, тому ми також приймемо активну участь і вишиємо частинку, поставимо хрестик нашої Чернігівщини. Вже 8 лютого «Україна моя вишивана» відправиться до Сосниці, тож майстрині кажуть, будуть шити до самої ночі, аби встигнути доробити. Після завершення акції організатори планують видати книжку з історією створення мапи. Презентація книги Романа Крикалея пройшла в стінах бібліотеки Грушевського. Багато років пан Роман співпрацює з такою громадською організацією, як інтелектуальний форум. І ми щиро вдячні йому за те, що він висвітлював на сторінках преси ті заходи, які проводив інтелектуальний форум. І сьогодні у мене є така можливість подякувати і привітати з виходом книги. Дуже цікава назва, загадкова така. Я розповідаю про свого діда. Заглиблююся у свій рід, свій родовід трошки, так? І трошки про батька. Така тема. Чому? Тому що, скільки я себе пам'ятаю, мій дід, він, який має таке саме прізвище, мав, як і я, Крикалія, звали його Кость. Ну, він був контроверсійною постаттю. І знаєте, за радянської влади про нього писали як про українського буржуазного націоналіста. Це при тому, що його онук, тобто я, працював у газеті. Автор предлагает читателю вместе отправиться в путешествие по истории собственного рода и тем местам, где жили его отец и дед. Константин Крикалея был депутатом в румынском парламенте от украинцев Буковины и, естественно, позже попал под репрессии советов. НКВД неоднократно наведывался в дом семьи Крикалея в поисках беглого фигуранта. Сын Тарас, понимая, чем грозит близким его присутствие в семье, сумел эмигрировать за границу, оставив в Украине жену и маленького сына Романа. Ця книжка, вона побудована таким чином, що ліричний герой, ну, тобто властиво я, онук, відправляється в подорож по Дунаю, тому що, ну, Дунай миває багато, ви знаєте, багато країн. А в одній з тих країн якраз і мій батько був на еміграції, а дід мій помер десь ще в роках війни. Отправившись на встречу с отцом-эмигрантом, герой прибывает на его похороны. Да и след деда уже затерялся в далеком прошлом. Чому три барви Дунаю? Це барва синя, барва жовта, розумієте цю символіку цих кольорів, і наприкінці барва чорна, як жалобна, траурна, коли він приїжджає в те місто, де помер його дід, а тому на тому місці вже виріс житловий квартал. Там колись був цвинтар давно, ну дуже старий цвинтар був, маленький, і там уже житловий квартал. Роман Крикалея в своей книге представил деда как защитника целостности страны и единства украинского народа. Это своего рода реабилитация и самого Константина, и его современников-единомышленников. Мне треба було свого діда реабілітувати. В 91-му, здається, році тут був конгрес україністів, я познайомився з професором Жуківським. Він дуже якось з двох позицій характеризував мого діда. І позитивно, і негативно. Я ще хотіла б сказати не тільки про цей роман, який дає нам відкриття історії, яку я особисто не знаю, не знала, а тепер знаю більш глибше, свідоміше. Ну, мабуть, вік мій дозволяє це розібратися. А молоді це дуже необхідно, тому що вони не знають історії. Вони читають підручники історії, не розуміючи цю історію. И тому ця книга допоможе. На презентации книги «Три барви Дунаю» каждый открыл что-то свое и унес с собой частичку истории рода Крикалея. В первую очередь он очень квалифицированный журналист. Я теж член спілки журналістів, але в мене публікацій не так багато. Я переглянув, і рука хорошого журналіста відчувається. Побажаю автору нових звершень. Мені подобається, ну, чуть-чуть читати книжки і в голові подумати, а як роблять презентацію книжки, ну, автора. У мене був дідусь Олекс, а автор, він зробив першу книжку. Помимо новой книги автора, гости смогли ознакомиться и со сборником, изданным чуть ранее. Он называется «Вернись на золотой берег» и включает в себя как прозу, так и стихи Романа Крикалея.